Лариса Сидоренко, координатор бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку» Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Виступала ініціатором багатьох соціокультурних заходів, в тому числі за участю волонтерів. Ольга Челенгірова, вчитель англійської мови та волонтер бібліотечного ресурсного центру «Вікно в Америку». Доброго ранку. Доброго ранку. Да, дякую, що до нас завітали. Одразу запитання, як почалась співпраця центру із волонтерами? Взагалі, це, я так розумію, сам центр є також і волонтерський, тому що і послуги надаєте безкоштовно, так? Ну, взагалі, всі бібліотечні послуги, вони є безкоштовними, оскільки ми державна установа, і ми доступні для всіх жителів і представників громади. А активна співпраця з волонтерами почалася наприкінці 2013 року, коли було відкрито оновлений центр, коли змінилося керівництво центру, і потім ми почали шукати активних, цілеспрямованих людей з активною громадянською позицією. І таким чином ми звернулися до наших партнерів Національного університету імені Сухомлинського на факультет іноземної філології, і нам порадили дуже гарних двох дівчат. Одна з них сьогодні тут присутня, Оля. І ця співпраця, наприклад, з Олею продовжується вже протягом 5 років. Як ви допомагаєте центру? Ну, перш за все, хочу сказати, що цього року це ювілей. Саме 5 років тому, вперше у грудні, я завітала до центру «Вікно в Америку». Ще студенткою, так? Так, так, будучи ще студенткою, знаєте, це було таке звернення мого викладача Тетяни Платонівни Мироненко. Я до цього, звичайно, поставилася як відповідальна студентка. Прийду, виконаю, але, знаєте, прийшла, подивилась, мені сподобалось, і я вирішила, що це те місце, куди мені цікаво приходити. Зазвичай я проводжу англомовний клуб, являюсь лідером. Також, якщо відбуваються якісь свята, мене запрошують як уже, знаєте, такого не нового учасника, не нового волонтера. І завжди з радістю я туди приходжу, тому що, знаєте, це мій такий зв'язок зі Сполученими Штатами, тому що я є учасницею, фіналісткою програми FLEX. Під час іще навчання у в старшій школі я проживала 9 місяців у Сполучених Штатах. І це, знаєте, такий тісний зв'язок з культурою і саме державою. Зараз ви є викладачем англійської мови. Так. В школі, я так, так розумію. І от як вдається поєднати ці дві? Це і професія, і хобі, я так розумію. Так, дійсно, тому що, знаєте, я виросла з таким розумінням, що потрібно обирати собі професію, яка тобі подобається, від якої ти отримуєш задоволення. І я стараюся завжди запрошувати своїх старшокласників. Дехто приходить, але, знаєте, тут я ставлюсь до цього так. Якщо навіть одна людина прийде, якщо ця людина отримає задоволення, то підтягнуться потім і інші. Звичайно, на жаль, не часті наші зустрічі, але у нас є певний розклад, за яким ми працюємо. І мені дуже приємно, що завжди саме я починаю новий календарний рік. Для мене це, знаєте, є такою честю проводити перший захід, перший англомовний клуб кожного нового року. Тому я вже очікую цього з нетерпінням. Готуєтеся, так, так? Так, так. Як ви заохочуєте волонтерів? Ну, заохочуємо, звичайно, мова не йде тут про матеріальне заохочення, тому що... Словом. Безумовно, так. Але ми намагаємося, щоб вони залишалися з нашим центром, з нашою бібліотекою надовго. За співпрацю плідну, продуктивну, тривалу, наші волонтери отримують сертифікати від посольства США в Україні за роботу з нашим центром. Декілька самих активних волонтерів отримали от такі нагороди, преміум волонтер бібліотеки. Їх таких нагород всього 5. Які ми також потім минулого року ми дарували такі невеличкі сувеніри. Цього року я також, ми також приготували їм сюрпризи, не буду розкривати всі карти. Тому на добру згадку, на добру згадку, так, тому що ми хочемо, щоб вони були з нами якнайдовше і співпрацювали, допомагали, тому що ми вже не лише партнери, але ми більше ніж друзі.
як родина. Угу. Як ви збираєтесь відзначати День волонтерів і взагалі чи будете, можливо, відзначати? Так, плануємо ми відзначати 9 грудня, це буде в неділю о 12 тобто годині. Згодом. Так, тому що волонтери наші, команда дуже така велика, в нас близько 20 осіб, це переважно студентська молодь, і вони всі, як правило, зайняті. Тому зібрати їх дуже складно. Я десь розпочала цю підготовку десь за місяць, щоб написати їм, щоб вони вже готували графіки свої, підлаштовували. У нас цього року свято носить «Волонтери мають талант». І от Оля готує певний сюрприз, можливо, скажете декілька слів? Ну, можна сказати дещо. Минулого року у нас у вересні відбулася поетична вистава, і кожен із волонтерів мав можливість зачитати певний вірш, який він відчував, з яким він відчував певний, знаєте, такий емоційний зв'язок. І цього тижня також я готуюсь до зачитування вірша. Такий він дуже емоційний і англійською мовою. Ну, звичайно. Тобто, я так розумію, співати буде. Буде співати у нас. У нас будуть волонтери, я сподіваюся, Мелані прийде, це волонтер корпусу миру, потім прийде наш партнер Луїс, він народився в Мексиці, але зараз живе в Америці, але зараз працює в Миколаєві в університеті Сухоминського. Коли я до нього звернулася, кажу: «Луїс, може ти щось іспанською зачитаєш?» Він говорить: «Давай я краще заспіваю», то ми чекаємо від нього пісню іспанською мовою. Також у нас є знову-таки випускниця факультету іноземної філології Богдана, яка також дуже творча людина, вона пообіцяла нам зіграти на гітарі, почитати свої вірші. Тобто це буде таке спілкування і свято в колі друзів. Тобто все ж таки це буде більше як закрите. Так, закрите, тому що така нагода подякувати і віддати шану волонтерам, ми маємо лише один раз на рік, і хочеться, щоб вони ще раз відчули нашу подяку їм за тривалу і постійну підтримку, за їх професіоналізм, тому що вони дуже багато роблять для нас, для громади, для наших відвідувачів. Трошки, мабуть, розгружають вас, допомагають. Так, дуже, без них би було дуже часто, і що я маю сказати, хочу, користуючись нагодою, подякувати всім, тому що жодного разу не було відмови в бібліотеці, центру, зокрема. Вони знаходили час, такий складний, напружений час, але вони знаходять час в своїх графіках, щоб прийти до нас, провести чи допомогти у проведенні того чи іншого заходу. Більше 20 волонтерів. Так. Це, мабуть, у кожного є своя якась історія успіху, так? Так, у нас є певні історії успіху. Наша сімейна пара зараз знаходиться в Техасі. Альона є випускницею програми Фулбрайт, але вона розпочинала у нас в центрі волонтером. Двоє волонтерів у нас зараз, одна навчається в Литві, інша волонтерить в Литві. Викладає англійську мову, німецьку та історію. Олег наразі знаходиться в Македонії, проводить тренінги з лідерства, командоутворення. Тобто наш центр можна вважати як така площадка, яка дає можливість трошки себе реалізувати, відчути себе більш впевненіше. Тобто, от такий шанс ми також даємо нашій молоді. Тому запрошуємо активну молодь, активну громадянську позицію до нашого центру поповнювати лави волонтерів. Дякую вам, що ви до нас завітали і за цікаву інформацію. Я так розумію, і навчання при вашому центрі також є безкоштовне. Так, так, у нас всі заходи і всі ресурси безкоштовні. Єдина і взагалі не лише нашого центру, а взагалі бібліотеки, єдина умова – це наявність читацького квитка. І ще хочу сказати, що всі наші волонтери отримують цей читацький квиток також безкоштовно, як бонус від бібліотеки за їхню працю. Маленьке таке заохочення. Бажаю вам гарно відсвяткувати День волонтерів. Дякую. І взагалі дякую вам за вашу добру справу. Дякую за запрошення.